кандидаток в депутати. Після виборів ми запросимо на навчання жінок, які вже стали депутатами, і проведемо для них наступні тренінги, і ще додатково два тренінги. Але я хочу презентувати величезне задоволення і запросити вас всіх, особливо жінок, які сьогодні тут присутні, ми проведемо величезний форум жіночого активу області. І хоча він називається форум жіночого активу області, насправді там будуть представлені жіночі громадські, найбільш потужні жіночі громадські організації України. І ті пропозиції до органів влади, ті зауваження, які вони сформулюють, ті програми, які ми обговоримо і запропонуємо, будуть мати не тільки обласний, а й всеукраїнський рівень. В рамках цього проєкту ми також передбачаємо, можливо, ви пам'ятаєте, знову ж таки, минулому році ми презентували календар такий жіночі обличчя Полтавської області. Для того, щоб наші політики насправді побачили жінок, буде видано календар жіночі обличчя Полтавщини 2016. До нього війдуть переможці конкурсу серед жінок, які ми, пам'ятаєте, вже анонсували. Конкурс на, ну я не можу сказати, не найкращу жінку, да? В номінаціях «Жіноче обличчя Полтавщини». У нас будуть видані в рамках цього форуму, видана збірка наукових праць про жінок, про забезпечення гендерної рівності, про дотримання цих прав. І наприкінці підсумкова прес-конференція стосовно результатів цього проєкту. Одразу вам скажу, що виконуючи цей проєкт і спілкуючись з жінками, тому що передбачається зустріч з активістами 6 районів області, а ми вже почали цю зустріч, з'ясувалося декілька, знову ж таки, цікавих речей. Коли ми говоримо про те, які програми необхідні жінкам для підтримки на обласному рівні, вони називають найперше жіноче підприємництво. Тому що насправді жінки сьогодні усвідомлюють, що без фінансової, без економічної спроможності досягти реальних своїх прав і можливостей дуже важко. І тому ми вже провели такий круглий стіл по лобіюванню програми підтримки жіночого підприємництва. Більше того, на ці круглі стіли ми запросили представників різних політичних партій. Почули дуже цікаві думки, починаючи від того, а яка різниця між цільовими групами жіноча або чоловіча, закінчуючи абсолютною підтримкою, та нам насправді це потрібно. Знову ж таки, я не буду коментувати з огляду на ці думки, але це говорить, мабуть, і про певну політичну і зрілість, і державницькі погляди представників тих чи інших політичних партій. А наразі я з величезним задоволенням